районі Лісників. На нього був скоєний напад. Машина була розстріляна з автоматичної зброї, наскільки мені зараз відомо. Водій отримав 3 поранення вогнепальних і госпіталізований. Він, сам Сергій Нахманович, цілий. Його миттєво поліція зреагувала, пересадили в службовий екіпаж і відвезли в безпечне місто. І станом на зараз проводиться спецоперація по місту, по перехвату і звичайно, розслідування ситуації. Немає інформації станом на зараз. Він сам, він в стані шоку, то він трактує, що стріляли по ньому, але попали водія. Там є 2 версії, це моя, як не спеціаліста, думка, що могли, враховуючи те, що він багато випадків їздить сам, то і просто через склон не бачити, можливо, просто його сплутали з водієм, а можливо, просто не попали. То ми не знаємо, будемо чекати більше інформації, мені невідомо, звідки стріляли. Я просто знаю, що якщо він їхав з дому, то це може бути тільки дві, по цій трасі це 2 виїзди. Один там, де мегамаркет розташований, інший там, де виїзд з Лісників, Духмяна піч. Там є багато камер, наскільки мені просто візуально відомо, тому я вважаю, що через найближчим часом буде багато відео з місця подій. А чому він не поїхав у Нью-Йорк разом з президентом? Він тут залишився працювати, це рішення його, я не знаю, чи президента, я це не знаю. А що ви вже раз до нього були до цього? Ні, я з ним коротко дуже поспілкувався, все нормально, живий, здоровий, і все. Більше я не маю зараз інформації, буду до вас виходити, враховуючи те, що ви тут знаходитесь, я тут, тому через деякий час буду вам апдейти приносити.